Хлопець чи дівчинка? Хлопець, ти краєш, хто народиться? Хлопець, ти перша чи друга? Перша, дружка, краєш, що хлопець. Друга, краєш, мусить казати, що дівчинка. Хлопець! І зараз дівчата такі от конкурс невеличкі. Ви сідаєте зараз гарно своїми пікантними місцями на ці салфеточки, танцюєте, скачете, мнете їх, робите, що хочете, але салфетка має бути чим дужче вимнута. Чим дужче вона буде вимнута, та відповідно і переможе. Отже, музика поїхала і ми поїхали. 3, 4. Він засинає, коли тебе не вишився. Так, досить. Вже піднімаємо салфеточки, піднімаємо, показуємо догори. І так, хто у нас перший родиться? Дівчинка, Аня хоче дівчинки. Знаєш, чим буде дівчинка? Ні, у нас першим буде дівчинка, тому що зараз оберка більше вимнута. Ось ці обласки для наших. Тому що їм питають. А ми маємо спільні кишені.